Ціни на крупи. Скільки нині правлять за кілограм круп на ринку та від чого залежить їх ціна? Тролейбусів на вулицях Хмельницького стало менше. В чому причина? Репетиції в укритті. У Хмельницькому готують прем'єру інтерактивної вистави перформансу арт-терапії. Як це відбувається? На вітрині продавчині одного з хмельницьких ринків Лариси Порохненко – різні крупи. Їх, у неї розповіла, здебільшого купують люди старшого віку. Їм вартість зернових нині, каже, б'є по гаманцю. Люди, звісно, обіжаються, тому що все одно пенсіонери мають маленьку пенсію, їм важко. А молодь, вона більше йде, скуповлюється по супермаркетах, вони на це не обращають увагу, вони біжать туди. А тут більш ходить такий пенсіонний возраст, вони, для них це важко. Це для них, для всього світу, звісно, важко. За словами Лариси Порохненко, ціни на крупи різняться. Гречка подешевшала. Ну, риси, в принципі, стоять на такій, на одній пластинці, що вони не рухаються. Стабільність. Ячмінки, отакі крупи більш-менш доступніше. Продавчиня говорить, якої вартості будуть крупи, сама не вирішує. Сюди нам прийшли, нам дали товар, ми таку ціну поставили і все. Я продавець, я ж не бізнесмен, я просто продавець. Якщо вони купили дорожче, то вони ставлять і на ринку дорожче. Якщо вони купили дешевше, значить і вони ставлять дешевшу ціну. Що впливає на ціноутворення круп, розповіла завідувачка сектору контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби Хмельницької області Олена Сологуб-Лисенко. Дуже великий і значний вплив має це війна. Це бойові дії на території України і курс валют, а і також перервані логістичні ланцюжки постачання. Ціни продовольства у світі також зростають, і це все має свій вплив на ціноутворення. За словами Олени Сологуб-Лисенко, нині в області спостерігається тенденція до здешевлення крупи гречаної. На 24 лютого ціна складала в середньому по Хмельницькій області в межах 42 гривень за кілограм, то наразі вона складає 87 гривень за кілограм. До серпня місяця ціна на крупи була дещо вища, вона сягала 100 гривень середня ціна, а наразі ціни зменшуються. Хмельничани розповіли, як ставляться до нинішніх цін на крупи. Гречану крупу. Кілограм беру. Ну, слава Богу, я працюючий пенсіонер, можу собі дозволити дещо. Я кожен день щось беру про запас, тому що попереду непростий час. Я беру всі крупи, ну, по кілограму беру, да? От, і пшено, і ріс, і гречку, і ячку. Дороже, да, стало, всі крупи стали. Гречка, да, подешевела. Це новий урожай, кажуть, поэтому. Це естественний процес по вартості, то, що дорожає, та я реагую абсолютно адекватно на це. Да, заметно, звісно, що дорожає. Що-то дешевеє, що-то дорожає. В принципі, як для воєнного времени, я вважаю, що це нормальний процес. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному, Хмельницький. Сьогодні на вулицях міста курсувало менше тролейбусів. Це пов'язано з критичною ситуацією в енергетичній сфері країни й міста. Про це Суспільному телефоном розповіла заступниця директора з виробництва Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Наталія Свистун. Вранці до 10:30 містом курсувало 60 тролейбусів. Після 10:30 зменшилася кількість до 30 тролейбусів. З 16:30 у час пік маршрутами міста будуть курсувати 45 тролейбусів. І з 20:00 вечора, на жаль, лише 15 тролейбусів. Наталія Свистун каже, коли саме комунальний електротранспорт міста працюватиме за звичним графіком, залежатиме від вказівок служб, які забезпечують електропостачання обласного центру. Станом на 20 жовтня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 66 650 російських військових. Противник втратив 2567 танків та 5255 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1646 артилерійських систем, 372 реактивні системи залпового вогню та 189 засобів протиповітряної оборони.
Від 24 лютого українськими військовими знищено 269 літаків, 1311 безпілотних літальних апаратів та 243 гелікоптери, автомобільної техніки та автоцистерн – 4005 одиниць, спеціальної техніки – 147 одиниць. За 239 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 329 крилатих ракет. Третєкурсник профтехучилища номер 11 Дмитро Івашковський разом з одногрупниками капітально ремонтує тролейбус. Зараз хлопець знімає електричну проводку. Відкручуємо повністю проводку, оце її зараз знімемо і все, здамо роботу. Практикант Олександр Герасимчук каже, краще навчаєшся, коли працюєш з інструментом. Щось зварити там тролейбуса, там ті самі ланжерони, ще щось, відкрутити, щось, що кажуть, то й робимо. Ну, все одно треба вчитися і варити там, і все пригодиться. І варити вже вмію, таке, можна вже якусь таку роботу робити, навіть там вдома, щось там ворота, ще щось доварити. Щось прикрутити вдома, вже спокійно там можна, навіть по машині щось теж в себе. Учень профтехучилища Костянтин Ілютін контролює виконану практикантами роботу. Відділ технічного контролю. Це все робиться по технологічних картах, все йде по нормах, ну, від А до Я. Не так, що робиться, наприклад, відключується колесо, тоді зразу робляться малярні роботи, а те, що все йде послідовно по пунктах. Аби капітально відремонтувати тролейбус, необхідно до 30 спеціалістів, розповідає начальниця відділу кадрів комунального підприємства «Електротранс» Наталія Процюк. Відновлювальний ремонт – це коли робота починається фактично з нуля, коли повністю переварюється тролейбус, коли відбувається процес переоснащення, коли відбувається заміна електричної частини, коли відбувається рихтування кузовів і, відповідно, фарбування, всі фарбувальні роботи. Це надзвичайно довгий і складний процес. Ремонт тролейбуса номер 234 в такому вигляді, в якому ви зараз його бачите, це приблизно до 3 місяців робіт. І кількість працівників, які має бути залучено, від 11 до 30. Над капітальним ремонтом тролейбусів учні профтехучилища працюють разом з працівниками електротрансу, говорить Наталія Процюк. Для того, щоб відновити транспортний засіб такого рівня, такої ваги і такої величини, ви бачите, задіяний цілий ряд наших працівників, відповідно, з тісній співпраці зі студентами 11-го училища. Директор вищого професійного училища номер 11 Василь Селізар каже, для навчання учнів профтехучилища на базі електротрансу відкрила навчально-виробничу дільницю. Ця співпраця дає можливість якісної підготовки кваліфікованих робітників, такі професії, як електрозварник, рихтувальник кузовів автомобіля і слюсар по ремонту колісних транспортних засобів. За словами Наталії Процюк, практиканти мають можливість працевлаштуватися на підприємстві. Ці студенти, які проходять у нас успішно стажування, практику, відповідно, потім мають можливість у нас працевлаштуватися на, ну, скажімо так, на пільгових умовах, тобто першочергово. За словами Наталії Процюк, від початку роботи навчально-виробничої дільниці було капітально відремонтовано один тролейбус. Нині закінчують роботу над ще одним. На підприємстві працевлаштовано 5 студентів, каже директор профтехучилища Василь Селізар. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це кабінет комп'ютерної томографії Хмельницького обласного протипухлинного центру. Наразі там проходить обстеження пацієнтка відділення онкогінекології Любов Акчуріна. Жінці проводять комп'ютерну катетопометрію. Лікарка-рентгенологиня кабінету КТ Наталя Кордас каже, згідно отриманих результатів обстеження, після оперативного втручання жінка знаходиться в задовільному стані. На момент обстеження бачимо тільки постзапальні, постопераційні зміни жирової клітковини на малому тазу. Також є сероми в обох клубових ділянках, але це є стан після оперативного втручання. Далі буде дивитися огляд, оглядати пацієнтку лікар-радіолог, який буде продовжувати лікування на лінійному прискорювачі. Любов Акчуріна розповідає, вона родом з Харківщини, Ізюмський район, село Оскол, з будинку інтернату. Каже, учора був місяць, як її прооперували. Вона, як зробила мені операцію, вона сказала, що удалили все, жінські органи, послали на аналізи, аналізи прийдуть, і ми узнаємо, що і як. А потім вона прийшла ко мені через 2 чи 3 дні і каже, Любов Івановна, аналізи ваші прийшли, у вас вторая стадія. Так що треба нам лучі приймати ще і хімію.
Завідувачка онкогінекологічним відділенням Юлія Напольська каже, пацієнтка потребує комплексного лікування. На жаль, вона є тимчасово переміщеною особою. Вона страждала на це захворювання, на мій погляд, приблизно 2-3 роки. Ця жінка потребувала досить пильної уваги. Це непростий випадок того, що вона має надвишню надмірну вагу, я сказала, і проблеми з суглобами. Це ускладнює післяопераційне лікування. Зараз в Україні триває місячник боротьби з раком грудей, каже Юлія Напольська. Стосовно раку молочної залози, хочу відмітити, що кожен рік стає на облік 550-580 людей кожен рік з раком молочних залоз. На даний момент в області з онкологічною патологією молочних залоз знаходиться 5990 жінок. З цих жінок можна сказати, що більш половини, десь про відсотків 66-67, так як статистика мірова, це люди, які прожили після комплексного комбінованого лікування 5 років. Якщо людина ця виживає 5 років, ми можемо впевнено казати, що вона проживе і 10 років, того, що цей бар'єр 5-річний долають ті жінки, які мають якийсь імунітет. За словами Юлії Напольської, чим раніше людина звернеться по допомогу, тим більше матиме шансів подолати хворобу. І таких випадків у її практиці чимало. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. П'єсу сценаристок Марини Пінчук з Маріуполя та Марини Бортник Голиватої з Хмельницького «Маріуполь. Надія на світанок» актори обласного академічного муздрамтеатру Старицького ставитимуть в укритті. Тут її і репетирують, розповідає режисер-постановник киянин Микола Бабин. Це бомба. Це дуже класно, це дуже якби атмосферно. Це по-новому для Хмельницького театрального. Це по-новому і для акторів. За його словами, п'єса інтерактивна і одна із її цілей – арт-терапія. У першу чергу для маріупольців, яких запрошують на прем'єру першими. В них все рівно сидить цей біль, сидить ця тривога, сидить війна, яку ми маємо з них обережно якось так вийняти, допомогти їм позбутися цієї травми. Керівниця літературно-драматургічної частини театру Марина Бортник-Голивата розповідає, проєкт інтерактивної вистави перформансу схвалив Український культурний фонд та виділив 141 тисячу гривень, щоб купити матеріали для постановки. Закладені у нас фарби, пензлики, фартушки спеціально для глядачів. Їм потрібно буде допомогти нашим акторам, нашим персонажам розмалювати цей простір в укритті, додати фарб. Барв. Постійно ведемо консультації з психологами та з психотерапевтами. Дуже важливо, щоб вистава не стала тригером. Та розповідає, як виникла ідея інтерактивного проєкту разом із Мариною Пінчук, яка втратила в Маріуполі батька і брата. Одного ранку вона подзвонила і каже: «Марино, я відчуваю, що нам треба про це писати». Я відчула, що є така необхідність, дійсно це емоційного виливу і потрібно, значить творчість має відповідати на запити сьогодення. За словами режисера, персонажі п'єси – люди різного віку з різними цінностями, поглядами на життя і на війну в Україні, змушені перебувати разом в бомбосховищі Маріуполя. Зрештою, каже режисер, навіть затята ватниця Людмила змінює своє ставлення до подій. Анастасія Борюх, яка грає в п'єсі дівчинку-підлітка Вікторію, розповідає про свою героїню та постановку. Це дитина, в якої руйнуються мрії, вона втрачає свою сім'ю. Вона втрачає дім, вона втрачає дуже багато всього. І якщо з психологічної точки зору, то це складно. Фінал п'єси, каже Марина Бортник-Голивата, побудова міста мрії на руїнах страшних спогадів. Із її слів, прем'єри відбудуться 2, 5 та 9 листопада. Кількість місць в укритті театру – 30. Вони і для глядачів, і для акторів. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.